Кладовище Яцево у Чернігові заросло золотарником. В нього жовті квіти, високі стебла та міцні корені. Небезпеки для здоров'я від нього немає. Не плутайте золотарник з амброзією. На кладовищі Яцева амброзія є. Вона ще не цвіте, бачите? Потім вона виганяє такі кітиці довгі. Я думав, що це вона. Небезпечна для схильних до алергії та астматиків. Кладовище повинно бути в належному стані, і якщо це приносить шкоди, воно розсіюється, треба приймати якісь дії. Може боліти голова, викликати кашель та чхання. Коли отак вириваєш, погибає, коли гербіцид, погибає. А от, говорять, що коли рвеш, косиш, то застається ще. Ольга Самсоненко для газети «Вість».